Зранку у парку Горького залунав щедрик Миколи Леонтовича. А нацгвардійці зі Слобожанської бригади, які у попередні роки йшли з духовими інструментами на чолі різдвяної колони Вертепфесту, цього року зібралися у понівеченому ворожим авіаударом храмі Андрія Первозваного і заколядували. Тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Харківські пластуни разом із письменником Сергієм Жаданом зібралися в Ляльковому театрі. Мені здається, забувати про те, що в Харкові є така традиція, яка відновлюється, традиція колядування, не можна. Тому ми з пластунами вирішили сьогодні зібратися поколядувати. А ми з донькою, з Марією до цього ходили, вона любить співати колядки, для неї це велике свято, тому ми брали участь в попередніх вертепфестах. Пластуни на вертепфесті не з порожніми руками. Принесли з собою Віфлеємський вогонь миру. Це багаторічна, навіть десятирічна акція, яку заснували скаути в Австрії разом з радіокомпанією. Вони вирішили перед Різдвом передавати вогонь, щоб люди, котрі самотні, наприклад, в сиротинцях, чи зараз наші військові на передку, вони не мають поруч в Різдво сім'ї, і їм важливо відчути тепло, як і кожен з нас, коли збирається разом зі своєю сім'єю, його відчуває. Тому ми передаємо такий вогонь миру як символ цього тепла, надії, любові. Під бандуру на сцені заспівали гуртом. Над вертепом звізда ясна, новий світ засіяла. Після виконання нової радості учасники вертепфесту поїхали колядувати до волонтерських центрів. Туди ж повезли й тепло Віфлеємського вогню миру. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.